готові відповідати за те, що я роблю, тому що є ще підземний резервуар, який там знаходиться. І, будь ласка, подивіться технічний паспорт, який є в наданих документах. І з'ясуйте це питання. Це стосується воріжно. Ви можете прийняти відповідь, можете не прийняти. Тому що стосується другого об'єкту. Шановні колеги, ті, що зараз кричать, на сьогоднішній момент. Ще раз, вас не перебувало. Здесь очень депутат. Послухайте мене. Дивіться, я не буду розмовляти. Це роботники просто. Він так все. Що можна закинувати, не потім собі помогти. Треба воду, так воно. Що за погода? Ти не знаєш. Де знаходяться депутати? Депутатський збори має право бути тільки депутати і журналісти. Цей пан нам не працює, не є ви журналісти. Сьогодні треба порушення. Я вас прошу,